Шановні друзі, 15-16 березня в Страсбурзі відбулося п'яте засідання парламентського комітету асоціації між Україною і Європейським Союзом. Ми провели надзвичайно ефективне засідання, затвердили спільну резолюцію, взяли участь в засіданні Європейського парламенту, який засудив переслідування українцях у в'язницях нашого окупанта Російської Федерації, який засудив порушення прав людини в Криму і інші абсолютно ганебні речі, які чинить агресор на нашій території і по відношенню до громадян України. На цьому засіданні ми обговорювали як політичні, так і економічні питання. Прийняли цілу низку спільних, надзвичайно ефективних рекомендацій, які дозволять Україні і ефективніше економічно бути присутніми на ринках країн Європейського Союзу. І обговорювали посилення нашої обороноздатності в боротьбі з окупантом. Ми говорили про багато важливих, надзвичайних речей, в тому числі говорили про необхідність того, щоб всі контролюючі і всі силові органи були позбавлені будь-якого політичного тиску з будь-якої сторони. А цей тиск всі ми з вами можемо спостерігати ледь не щодня в нашому парламенті.